Вітаю! В ефірі новини на Суспільному Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головні теми випуску. Відсьогодні для деяких населених пунктів Миколаївщини почали діяти карантинні обмеження жовтої зони. У Миколаєві поліцейські затримали чоловіка, якого підозрюють у подвійному вбивстві. У південному футбольному дербі Корабели переграли Кавунів. Відсьогодні у Миколаївській області почав діяти новий поділ районів на кольорові карантинні зони. До жовтої увійшли міста Миколаїв та Вознесенськ, а також Баштанський, Кривоозерський та Очаківський райони. Від 7 вересня Миколаїв знаходиться у жовтій зоні карантинних обмежень. Діють усі заборони зеленої зони. Необхідно перебувати у громадському місці в масках або респіраторах. Заповненість кінотеатру глядачами має бути не більше 50%. Перевозити пасажирів дозволяється тільки в межах сидячих місць. Проведення масових заходів не більше однієї людини на 5 квадратних метрів. Сюди ж додається заборона жовтої зони. Відвідувати установи соціального захисту, в яких перебувають літні люди, заборонено. З початку відновлення роботи кінотеатрів, а це з 1 липня, кількість відвідувачів зростає. Але в порівнянні з 2019 роком ця цифра в рази менша, говорить Оксана Ширенко, заступниця директора з маркетингу кінотеатру «Батьківщина». Звичайно, значно зменшилась кількість людей. І на це впливають різні фактори. У першу чергу люди бояться за свою безпеку. Мало нових фільмів. Ми в липні показували переважно повтори. Потім люди просто відвикли від кіно. І з серпня почався прогрес. Те, що Миколаїв потрапив до жовтої зони, насторожує. Літній сезон в кар'ярній «Грифель» видався вдалим. Та це завдяки постійним клієнтам та вчасній перекваліфікації закладу на доставку, розповідає менеджерка закладу Валерія Білакіна. Звичайно, що того року було набагато краще. Так, зараз складніше і це відчувається. Коли норми нам дозволили, то ми відкрили свої двері для того, щоб можна було сидіти вже і не тільки зовні. Але це було дуже важко і важко зараз також, бо дуже багато втрат і зі сторони моральних, психічної свідомості людей дуже важко навіть співробітникам, звичайно, але ми не падаємо духом. Зони карантинних обмежень визначаються по заповненим ліжкам в лікарнях, відведеним хворим на коронавірус, та інтенсивності епідеміологічного процесу, говорить телефоном заступник директора державної установи Миколаївський обласний лабораторний центр Олександр Ігнатенков. Ми перевищили той показник, який нам регламентувався, 40 на 100 тисяч впродовж 14 останніх днів. Ми його значно перевищили. Ми потрапили на сьогоднішній день, ну не ми, а наші території, місто Миколаїв, Чаківське, місто Миколаїв, місто Вознесенськ, Чаківський район. Це ті райони, які потрапили у нас до жовтої зони. Інша територія області у нас лишається поки що в зеленій зоні. Державна комісія техноекологічної безпеки та надзвичайних ситуацій України переглядає епідеміологічну ситуацію щотижнево. Але вихід із зони може бути не раніше, ніж через 14 днів нормалізації епідеміологічного процесу. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. На Миколаївщині у 10 закладах загальної середньої освіти зафіксували випадки захворювання на COVID-19. Про це розповіла директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації Олена Удовиченко. Станом на 07.09 на ранок у нас 9 закладів. В 9 закладах міста Миколаїв виявлено захворювання, випадки захворювання на ковід. І в одному закладі загальної середньої освіти в місті Вознесенськ. 5 класів. Це різні паралелі, різні класи. Кількість дітей, в яких виявлено цю хворобу, 5. І кількість працівників, станом на сьогодні, захворівших 8. В дошкільних навчальних закладах 7 працівників захворіли на ковід, і 3 групи знаходяться, 3 групи в закладах дошкільної освіти знаходяться на самоізоляції.
Станом на 7 вересня у Миколаївській області виявлено 25 нових випадків COVID-19. Всього зареєстровано 1690 хворих. За добу – 2 летальних випадки. Інформацію підтвердила завідувачка відділення Організації епідеміологічних досліджень Миколаївського обласного лабораторного центру Олена Табала. За останню добу захворіли по області 25 осіб, з них у місті Миколаєві 18, що складає 72%. Загальної кількості. У місті Вознесенську захворіло 3 особи, 2 особи у Новобузькому районі і по одній особі в Баштанському та Вознесенському районах. 3 особи померло за минулу добу. Це 2 жінки 71 року та 91 року. Одна мешканка міста Миколаєва знаходилась на стаціонарному лікуванні у міській лікарні номер 1 і мешканка Новоодеського району була на лікуванні у Миколаївській обласній клінічній лікарні. Одужавших за неділю не було. В цілому закритих шкіл, дитячих садочків не було. Було зареєстровано нові випадки захворювання чи працівників, чи дітей. Вона зареєстрована в Березняговацькому районі Новоочаківська школа, в Баштанському районі Новопавлівська школа і Новопавлівський ДНЗ. У самій Баштанці зареєстровано хворих в школі номер 1. І також зареєстровані хворі в місті Миколаєві школа 42, 40, 47. Подався ще один хворий у школі 29. І зареєстровано одного хворого у університеті імені Петра Могили. Подвійне вбивство чоловіків 58 та 59 років у мікрорайоні Варварівка розкрито. Затриманий може отримати довічне ув'язнення. Про це розповів начальник головного управління Національної поліції області Сергій Шайхет. Тіло одного чоловіка знайшли на березі річки місцеві жителі. Поліцейські, встановивши особу загиблого, прийшли до його домоволодіння, де побачили ще одного мертвого чоловіка. Загиблі були знайомі. Поліцейські встановили чоловіка, причетного до вбивств. Це 56-річний, раніше судимий за збут наркотиків, знайомий вбитих. Він, посварившись з одним із загиблих через метадон, забив його до смерті та відтягнув тіло на берег водойми. Другого чоловіка, свідка події, побив ломом та задушив дротом. Особа зізналась у вчиненому та повідомила, що конфлікт відбувся на фоні також наркотиків, саме метадону. Крім того, після вбивства наш підозрюваний викрав мобільний телефон у потерпілого, а іншу особу вбив як свідка. На даний час особа затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, а також йому повідомлено про підозру за подвійне вбивство, за яке передбачено довічне позбавлення волі. На м'язову дистрофію Дюшена в Україні хворіють близько 500 хлопчиків. У Миколаївській області таких дітей зареєстровано 8. Цей невиліковний недуг передається лише синам від мами через генетичний збій. Ліків немає. Лише підтримуюча реабілітація та прийом гормонів може призупинити повну атрофію м'язів. 4-річний Владик – допитливий, жвавий, балакучий. Дивлячись на нього, не виникає думки, що дитина серйозно хворіє. Йому все цікаво. Він дуже емоційний, дуже ви помітили. Він дуже емоційний, дуже такий характерний хлопець. І при цьому дуже щирий, такий довірливий, відкритий. Але є нюанси, йому тяжко спілкуватися з однолітками, ну, такий він трошки специфічний. Рік тому мама Владика помітила, що дитина стала незграбно ходити, з'явилася слабкість, йому було важко пересуватися сходами, збільшували слідкові м'язи. У грудні вона почула діагноз сина – м'язова дистрофія Дюшена. Це невиліковне прогресуюче захворювання. Найчастіше в Україні діагноз дітям ставлять після 6 років. Ліна Шинкарук говорить, їм просто пощастило виявити хворобу в такому ранньому віці. Я бачила, що була затримка розвитку ще з року точно. Ми, в принципі, сюди в центр вперше попали, коли нам було 2,5 роки, в групу ризику, тому що була затримка мовлення, затримка психофізичного розвитку. Це захворювання – суцільна проблема, говорить мама. Починається з того, що не всі лікарі знайомі з цим діагнозом, а лікування і реабілітація забирають багато сил і грошей у батьків. Причому лікарі всі різні.
і кардіолога треба, бо міокардіопатія розвивається, і гастроентеролога треба, тому що при прийомі гормонів починаються проблеми зі шлунком. Остео треба робити денситометрію, це рентген всіх кісток. Цю процедуру роблять лише в Києві і в Харкові. М'язова дистрофія Дюшена – це спадковий недуг, який передається лише хлопчикам від мами, говорить лікарка-невролог Лариса Гусіна. Все через порушення функції білка дистрофіна, генетично щепленим з ікс-хромосомою. Воно дуже складно. Вона дуже важко лікується. В основному це підтримуюча терапія. В тому числі це лікування пов'язане з тим, що має бути комплекс послуг і спостереження з боку команди лікарів. Неминуче погіршуються функції м'язової системи, соматичної, тобто це м'язи, які беруть участь у рухах, також екскурсії грудної клітини, тобто це дихання і з'являються порушення функції м'язів серця. Ліків від цієї хвороби не існує. Таким дітям прописують прийом гормону дефлазакорт, який в Україні офіційно не зареєстрований, батьки везуть його з Європи. Додатково має бути комплексна фізична реабілітація, яка може призупинити процес перетворення м'язових волокон у жирові клітини. Фізична нагрузка дозована. Фізичне навантаження дозоване тренує усе тіло та імунітет в тому числі. Тому важлива комплексність. Вона сприятиме формуванню правильного імунітету, тобто дотримання водно-сольового балансу, це правильне харчування, обов'язково правильний відпочинок та нормовані фізичні навантаження. У Артема Трубецького захворювання виявили у 7 років під час медогляду перед школою. Мама хлопця Ірина Трубецька говорить, помічали, що дитина ходить не як інші, але думали, що це вікові особливості. Це дуже важко дитині пояснити, що ти не такий, як інші діти, що ти хворий. Він, мабуть, ще не до кінця розуміє, що в нього буде далі. Він дуже любить навчатися, він би хотів бути більш подвижнішим, але, на жаль, дана хвороба не дає рухатися дитині так, як вона хоче. Батьки намагаються приділяти максимальну уваги сину. Артем ходить до звичайної школи, любить вчитися, діти його сприймають без насмішок. Ми пішли до звичайної школи, він ходить до звичайного класу, але життя наше якби стало до і після. Після, коли ми вже дізналися, то зрозуміли, що треба щось робити із Артемом, тому що дана хвороба вона дуже впливає на м'язи, м'язи стають атрофовані і дитина перестає ходити. Ця хвороба на сьогодні не фінансується державою, а кошти, які потрібні на лікування чималі, це близько 500 тисяч доларів на рік. Боротьба нас з хворобою, кожен день робимо розтяжки, вправи, щоб не було у м'язах контрактур і щоб м'язи не атрофовувалися так як сильно. Світова частота виявлення 15-19 хлопчиків на 100 тисяч дитячого населення. Таких дітей, як Влад та Артем, в Миколаївській області зареєстровано 8. Некоторі з них вже достатньо взрослі і знаходяться. Деякі з них вже достатньо дорослі, знаходяться вже у важкому стані. Але є діти і більш молодшого віку. Взагалі захворювання прогресуюче. З часом такі діти перестають ходити, самостійно рухатися. Вони прив'язані до інвалідного крісла і потребують постійної допомоги. Держава на сьогодні може допомогти лише оформленням цим дітям статусу інвалідності. Батьки отримують грошову допомогу. Але препарат Апталурен відноситься до дороговартісних. Річний курс – близько 300 тисяч доларів. Виходить на одного пацієнта. Звісно, ні одна родина не може дозволити собі, а лише за рахунок державних програм. Таке лікування можливе. Та поки що програма не прийнята. І поки батьки шукають шляхи, як допомогти своїм дітям впоратись з цією недугою, хлопці мріють про звичайні буденні речі. Хочу футбол грати, бігати і проїхати хорошо. Тетяна Макушева, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Конкурс на обслуговування 5-го, 76-го, 79-го та 63-го маршрутів не відбувся. Заявки не подала жодна з фірм-перевізників. Про це розповів начальник управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікацій Дмитро Попов. Було повторно вже вдруге оголошено конкурс на ті маршрути, які є соціально важливими. Це маршрути, які містяни можуть дістатися, могли би дістатися до кладовища військової частини з віддаленого району, корабельного району Кульбакіно до центру корабельного району. Це 5-й маршрут, це 79-й маршрут, 76-й маршрут і 63-й маршрути.
Вдруге, ніхто з перевізників не виявив бажання працювати на цих маршрутах, не знаю, мотивуючи це своїми якимись певними обставинами, чого саме вони так вважають і чому вони не подали документи і не взяли участі в цьому конкурсі. Обрати переможців серед перевізників-претендентів мали сьогодні, 7 вересня. Перед цим – 13 серпня. На попередньому конкурсі також жодна з фірм обслуговувати ці маршрути бажання не виявила. Після 4-річного простою готовий вийти на лінію миколаївський тролейбус 3028. Кореспонденти Суспільного – перші, кому показали оновлений електротранспорт. В'ячеслав Сокур – один з тих, хто віднулював тролейбус. Розповідає, з чого розпочинали. За взірець брали молдавські схеми. З кузова поварили, замінили метал, замінили всі дроти, замінили блок управління. Мотори все поставили за молдавською системою. Коли ми його отримали, він практично попрацював пару днів і згоріло управління тролейбуса. Блоки, плата. Довго простояв, потім вирішили перевести його на молдавську систему, зробити його експериментальним і відповідно замінили все. Так виглядав цей тролейбус рік тому, коли почались роботи. В майстерні стояв каркас машини. Тут знаходиться управління ходом, педалі, управління печальні, автоматом, усилитель руля. Ось це от. Сделали управление рулем, усилителем руля. Так его преобразили. Поставили новый двигатель, новый компрессор. Это сам блок управления. Вот это вот сам блок компьютера, который управляет всей наладкой, показывает напряжение, скорость, потребление. Выводит все ошибки. Панелька управления, тоже немножко переделали ее, чтобы было удобно водителю, чтобы было все на одном месте. Это управление дверьми, стеклоочистителями, подзарядкой, управлением рулем. Цей тролейбус прибув до Миколаєва з містечком Брно, що в Чехії. В експлуатацію введено у жовтні 2015 року. Потім деякий час не виїжджав. Повноцінно почав працювати у січні 2016 року. У вересні 2016 року вийшов з ладу блок керування. Пройшло 4 роки, ми вирішили відновити цей тролейбус. У січні ми його поставили у вагоноремонтній майстерні на капітальний ремонт. Там був він повністю розібраний до кузова, було повністю все переварено. Різні спеціалісти десь, може, година-дві, тобто кожного дня вкладував якусь роботу в цей тролейбус. Будьте уважні при вході та виході із тролейбуса. Робити посадку і висадку після оголошення про закриття дверей заборонено. Основні роботи тривали майже рік. На підприємстві це перший досвід повного оновлення тролейбуса. На ремонт витратили 2 мільйони гривень. На лінію машина вийде в кінці вересня. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Друга перемога поспіль над командами з півдня України. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» на виїзді обіграв Херсонський «Кристал» у прем'єрному турі першої ліги з футболу. Гості МФК «Миколаїв», які грали у білій формі, на 10-й хвилині відкрили рахунок у матчі. Нападник Дмитро Сула пробив по воротах після вкидання м'яча з-за бокової лінії від Володимира Одарюка. 0-1. На 22-й хвилині, після передачі колишнього гравця «Миколаєва» Ігоря Семенини, форвард «Кристала» Андрій Барладим головою пробив у ствір воріт. Втім, не переграв голкіпера «Корабелів» Аміра Агаларова. На 29-й хвилині, після передачі гравця гостей Дмитра Сули, з близької відстані пробив Вадим Яворський. Воротар господарів Ярослав Герасименко ногами відбив м'яч. На 34-й хвилині зустрічі ще один момент у Миколаєва. Півзахисник «Корабелів» Євгеній Коваленко влучив у ворота, але голкіпер господарів знову впорався з ударом. На 68-й хвилині матчу захисник «Кристала» Станіслав Нурімалиш порушив правила в карній зоні проти гравця «Корабелів» Вадима Яворського. Пенальті реалізував капітан гостей Богдан Кушніренко. 0-2. Через 5 хвилин херсонський «Кристал» скоротив рахунок у матчі. Нападник Іван Гливий дальнім ударом влучив ворота Аміра Агаларова. 1-2. Рахунок, який у підсумку і зафіксував арбітр зустрічі Євген Петренко.
Наступний матч «Корабели» зіграють 11 вересня вдома проти харківського «Металіста» 19:25. На цьому випуск завершено. Гарного вечора. До зустрічі.